Знаєте, напевно, що щорічно українців стає менше на 200-300 тисяч. Тобто українська нація невпинно вимирає. На першому місці з причин смертності – це серцево-судинні хвороби, на другому місці – це онкологічні хвороби. В більшості цивілізованих країн світу онкологічні хвороби стоять на першому місці, і як тільки нам вдасться збільшити тривалість життя в Україні, то онкологія вийде і у нас на перше місце. Сьогодні наші чоловіки, на жаль, більшість з них не мають свого щастя дожити до курабельного раку простати в 75 або 80, тому що вони помирають в 55 від інфаркту чи інсульту. Саме тому загальна захворюваність на онкологію в Україні менша, ніж в високорозвинутих європейських країнах. Не тому, що у нас менше онкології, тому що українці до своєї онкології не доживають. Але, поза тим, на сьогоднішній день в Україні нараховується 1 мільйон онкохворих. 1 мільйон наших з вами співгромадян. Кожного року діагностується приблизно 100 тисяч нових випадків. Це без активних програм ранньої діагностики і профілактики. Це в тих умовах, в яких ми живемо зараз. Якби реальні програми профілактики працювали, то ця цифра була би значно вища.